Українські депутати також закликали союзників надати Україні необхідну зброю та зняти обмеження на її використання. Про таке йдеться у спільній заяві парламентарів, у якій вони, власне, закликали уряди країн-партнерів відреагувати на масовану атаку росіян по Україні. І вони також нині вимагають визнати дії Росії терактом, оскільки у результаті обстрілу окупантів загинули десятки людей. Депутати наголосили, що цю атаку напередодні саміту НАТО можна розцінити як цинічний сигнал про те, що Росія почувається безкарною. Крім того, своїм ударом Путін вкотре довів, що він не прагне ні миру, ні переговорів, та не має наміру відмовлятися від своєї агресивної мети – знищити Україну.